Отже, зарубіжні інвестори не проти вкладати кошти у вітчизняний агропромисловий комплекс, але трохи побоюються валютних та цінових ризиків. Про те, як їх мінімізувати та створити сприятливий інвестиційний клімат у регіоні, йшлося на семінарній раді Миколаївської обласної державної адміністрації. Керівництво обласної адміністрації звернулося до менеджерів відомої української фірми, котра займається пошуком інвесторів, з пропозицією щодо організації та проведення тематичного семінару для голів райдержадміністрації. Тема семінару – хеджування, тобто управління ризиками та страхування несприятливих валютних і цінових коливань. Запрошені спеціалісти зазначили, що вітчизняний агропромисловий комплекс та галузь переробки сільгосппродукції цікаві для зарубіжних інвесторів, і тому вітчизняним аграріям потрібно лише навчитись мінімізувати валютні та цінові ризики шляхом укладання форвардних контрактів, компенсації збитків, отриманих на одному ринку, прибутком, отриманим на іншому, тощо. Семінар тривав лише декілька годин. Але, на думку організаторів, отриманих знань та довідкової інформації цілком достатньо для того, щоб, торгуючи на фізичному ринку України, місцеві підприємці могли отримувати прибутки від руху на світових ринках. Володимир Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.